Не сидіти на дивані, а допомагати відновлювати країну. У зруйнованих росіянами регіонах бракує вакансій, грошей та фахівців з будівництва. Через це в Україні безробітних активно стали залучати до суспільно корисних робіт. Це може стати тимчасовим заробітком або шансом отримати більш привабливі пропозиції із працевлаштування. Як зараз відроджується Первомайська громада, що перебувала і під окупацією, і на лінії фронту, дізнавалася Марина Михайловська. Дуже криві, трошки виравнюємо їх. Шпаклюють, фарбують, будують. Лише недавно в колишнє приміщення поліції неможливо було навіть зайти. Через влучення снаряду в другий поверх пішли тріщини. Та скоро тут розміщуватиметься житлово-комунальне підприємство – селище Первомайське. Бо його рідна будівля геть розбита ворогом. Будівля дуже пошкоджена, в аварійному стані, непридатна для проживання і для обслуговування людей там в будівлі. Попадали плити перекриття, звісно, протікає дах. І так зруйновані або пошкоджені всі будівлі в центрі громади. Первомайська громада сама постраждала в Миколаївській області. Дуже багато об'єктів порушених, дуже багато пошкоджених об'єктів інфраструктури. Тому із-за цього нам катастрофічно не вистачає робочих рук. Тепер громаду допомагають відбудовувати донори і учасники програми суспільно-корисних робіт. Відповідний проєкт уряду запрацював саме під час воєнного стану. Суспільно-корисні роботи – це роботи, які на сьогодні дуже потрібні громадам для того, щоб відновити свою інфраструктуру. І, звісно, сьогодні ми в цьому дуже допомагаємо, тому що заробітну плату ми сплачуємо тим людям, які беруть участь в суспільно-корисних роботах, саме за наші кошти. Це тимчасове працевлаштування, яке дає їм можливість трошки заробити гроші. До суспільно-корисних робіт залучають переселенців або ж місцевих, які не можуть влаштуватися за спеціальністю. Цукровий завод, де раніше працювала Людмила, закритий. Зараз вакансій для неї в Первомайському немає. І схожі проблеми в багатьох. Роботи тут дуже-дуже мало. Ну, так мені сказали, що треба через центр зайнятості, треба люди на посілок. Я раніше працювала з Лідою Павловною в посілку. Тому я зразу зателефонувала. Завдяки учасникам програми суспільно-корисних робіт у Первомайському вже розібрали завали ліцею, відремонтували водонасосну станцію, приводять до ладу амбулаторію, організовують прибирання на вулиці. Є в громаді і автобус, який перевозить працівників в ті населені пункти, які терміново потребують робочих рук. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.